яйця печеш. А ти що там чекаєш? Буяниш. Вроде буян малює. Вроде буян малює. Буян малює. Ой, яка шийку любить писати. Ти що, шийку? Це малює. Ну, що маленький? Так. Няшка, кстати, запомнила себе как котика, на таком побобину. Чого? Зараз їсти ти будеш. Ти такий хуліган. Хуліган. На, їж. На. Не, рассказывай, Василий. Ешь, давай, ешь.
тільки кипить. Перекидався. По-любому знімати треба, щоб ви забрали. Ні, ми то заберемо. Все, дивіться, рівно закриваємо. 450, велика поділка це 10, а маленька 5. 460. 465. 450, 60. 60, 75. Так, 475. 50, 60, 75. 400. 70. 75. На 10. Що це у мене тут щось не так не вийшло.
Справилися ми доволі швидко, але мене розбирає, якийсь вірус підхватила. То ще хочу тюль погладити і почепити.